Доброго вечора, в ефірі новини на Ямук Лайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На сесії Миколаївської міської ради депутати не проголосували жодного з питань порядку денного. Для дітей пільгової категорії з Миколаєва влаштували розважальну програму. Сьогодні в ході 7-го засідання 51-ї сесії депутати не проголосували жодного питання з порядку денного. Оголосили перерву. На засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міської ради зареєструвалось 30 депутатів з 54-х та міський голова. Ця кількість депутатів є недостатньою для роботи, повідомив Олександр Сінкевич. Міський голова запропонував провести сигнальне голосування з приводу створення тимчасової комісії з метою перевірки діяльності керуючої компанії «70-й мікрорайон», а також підприємства «Гуртожиток» і «Миколаїв Електротранс». Рішення не прийняли та понад 2 годин заслуховували депутатів та надавали протокольні доручення. Згодом Олександр Сінкевич запропонував створити пакет земельних питань, щоб включити їх до порядку денного. Пропозицію проголосували, однак за виключення вже проголосованих питань 6 червня – ні. Тобто більш ніж 500 земельних питань з порядку денного лишились без розгляду. Поступово депутати залишали сесійну залу. На 7-му засіданні 51-ї чергової сесії Миколаївської міськради оголосили перерву. Нагадаємо, 51-ша сесія розпочалась 14 березня. Наступну дату пленарного засідання я не можу вас повідомити, бо дата цього пленарного засідання була мною прийнята на наступній сесії без попередніх консультацій з головами фракцій. Я буду намагатися консультуватися з головами фракцій, аби у нас була необхідна кількість депутатів. Все, розходимось. Сьогодні в Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти обговорили проблему булінгу та шляхи її подолання. Фахівці Миколаївського головного територіального управління юстиції розробили та продемонстрували інформаційний дайджест з порадами для вчителів. Ми запроваджуємо сумісну роботу з інститутом післядипломної освіти вчителів для того, щоб розробити методику опрацювання такого ганебного явища, як булінгу. Тому що жертвами булінгу є не тільки учні, а є всі члени освітянського процесу. Ми сьогодні бачимо, що дуже часто потерпають від булінгу не тільки учні, а й вчителі. Для того, щоб саме під час літніх канікул можна було розробити певні стандарти поведінки наших миколаївських освітян, ми сьогодні запроваджуємо даний проект, підписуємо меморандум про співпрацю. І я впевнений, що з 1 вересня, коли всі школи відчинять двері для наступного навчального року, і діти, і вчителі будуть вже озброєні знаннями і знати, як себе вести в тій чи іншій ситуації. У Миколаєві для дітей з інвалідністю та дітей учасників бойових дій на сході України влаштували розважальну програму. 11-річний Олег Колеснік говорить, від навчання в школі майже не втомився, але відпочивати треба. Тому захід, на який його запросили, хлопцю подобається. Треба ж канікули якось весело провести. Отдохнути. Відпочити, набратися позитиву, ну і гарно провести час. Наталя Пащенко із доньками Анастасією та Олександрою на подібному заході вперше. Батько дівчат – учасник бойових дій. Я думаю, що програма буде дуже добра, як для розвитку дітей, повчальна програма буде, да? Щоб діти знали, що, як, до чого. Вони потрібні дуже часто такі проводити, тому що це для розвитку наших дітей. У нас діти дуже є тяжкі і не дуже. Вони потрібні. Для розвитку дітей вони потрібні. Я вважаю, що це дуже добра справа для усіх. І для дорослих, і для дітей. Поспілкуватися з дітьми приїхали інспектори патрульної поліції. Такі заходи дуже є важливими, тому що це дітей може згуртувати, може їх навчити спілкуватись один з одним. Ми тут сьогодні, ДСНС, для того, щоб їм розповісти щось корисне, для того, щоб вони запам'ятали в своєму житті це і використовували в майбутньому. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій навчали дітей рятувати утопаючих. Держимо круг паралельно до води, в ідеалі одною рукою, майже тяжело двома руками, і бросаємо, чи можна ближче до пострадавшого. Не на пострадавшого, що ніким случаї не ранить його, не притопити ще, а чи можна ближче до пострадавшого. Давай, давай!
Допомагає рятувальникам чемпіонка України з акватлону Поліна Богданова. Я хочу показати людям, як треба списати на воді, щоб вони показали першу допомогу людям. Подібні заходи волонтери організовують втретє, один раз на рік. Це дуже важливо, так як ми збираємо дітей з інвалідністю, ті, які собі не можуть дозволити такий відпочинок. Більшість дітей навіть не може з'їздити на море, тому що це важко і, на жаль, немає інклюзії. Тут все це є. Плюс ми збираємо діточок з сімей загиблих, так вже 5 років триває війна в Україні, і ми не можемо їх обійти увагою. Ми нічого нікому не хочемо сказати. В принципі, ми живемо заради наших дітей. Це щорічний захід, який ми намагаємося і будемо робити далі. Ми зобов'язані це робити, ми робимо це просто заради посмішок дітей. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. У нідерландському місті Хертогенбош розпочався тенісний турнір серії «Інтернешнл» з призовим фондом 250 тисяч євро. У змаганнях, що відкривають частину сезону, на трав'яних кортах бере участь і вихованка Южноукраїнської тенісної школи Леся Цуренко. Розпочала українка з виступів у парному розряді. Дует Лесі Цуренко та китаянки Яфань Ванг переміг американсько-чеську пару Ніколь Меліш-Ар та Квета Пешка 0-6, 6-3, 10-7. У чвертьфіналі українсько-китайський дует зіграє проти представниць Чехії Крістіни Плішкової та Барбари Штефкової. Матч розпочнеться 13 червня о 12:00. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора!